Так, пішов перчик. Зібрали перчику. Будемо консервувати. Сьогодні буде рецепт перця з кетчупом чілі. Ось дивіться, який у мене перець. Це такий перець. Красота. Буде рецепт перця з кетчупом чілі. Дуже класний хрусткий перчик виходить. Дуже вам рекомендую спробувати. В мене не дуже люблять лечо. Це таке все розваристе. А от перчик, він як свіжий, хрустить, класний виходить по моєму рецепту. Так що, подивіться, спробуйте. Зараз перчик треба розділити, убрати ці от стрічки, насіння. От, розділити і порізати десь на 4 частини. Це, наверное, більше, він дуже крупний. От, зараз розділимо, поріжемо. Так, значить, дивіться, яка краса у нас виходить. Ось така краса. Значить, перчик перемили, перерізали отак ось. Ось, бачите, на 4 частини або трошки більше. Ну, дивлячись, який перчик. От. Сюди ми поклали гілочку укропчику, гілочку петрушечки. Значить, лавровий листок, душистий перчик, духмяний. І гіркий перчик. Все горошком ось видно, бачите? От. Це все додали оце так. Повкладали гарненько. Значить так, в мене баночки вже стоять. Кастрюльки. Ще водичку не налила. Не налила ще розсол в перчики. Отак от я їх поставила. Значить, для розсолу я використовувала ось такий кетчуп чілі, торчин, завжди його використовую, ще лагідний теж можна, ну, дуже класна штука. От, так. Значить, я вам розповідаю свій рецепт на 8 баночок. От таких 8 літрових баночок. Значить, перцю у мене пішло 3 кілограма. Це нечищеного, ще з насінням, зі всім отим. Перець треба брати зелений, жовтий і червоний. Дуже гарно воно, дуже гарно в баночках тоді, ну, це так, коли він різний. Значить, дивіться, оце розсол наш. Значить, на розсол. На отакий гарній розсол, пахне дуже смачно. Пішло у нас 12 стаканів води. Значить, сіль 4 столові ложки. 2 стакани сахару, цукру. От. Кетчуп торчин чілі 2 пачки. І 2 стакани оцту. Це пішло на цей розсол. Цей розсол у нас кипить. Ось він закипів. Ми його виключаємо. Оце все ж ми вкинули. Все, він закипів. Ми його виключаємо і заливаємо в баночки. І ставимо стерилізуватися. Ставимо стерилізуватися на 7-10 хвилин. Вже з розсолом накрито кришечкою. Ось така краса в кінці у нас получається. Ось такий перчик. Коли розкриємо баночку, він буде ціленький. Хрустить, як свіжий. Ось така краса. Спробуйте, не пожалкуєте. Знаєте, таке відчуття, як наче ви їсте свіжий перчик. Хрусткий, смачний. І ще й з кетчупом. Ось така краса.